Зубастики Файна ТВ, Синолій Пипка та Інокентій Бест. Пісней, кроком, руш! Белая стрела! Потому что он боженька, понимаешь? Если я сейчас назову его имени, то назад дороги не будет точно. Ребята, поверьте мне, готовы к этому? Путин чи что? Частый Путин. Прихильник Путіна, любитель кремлівської пропаганди та зрадник країни. В минулому друг та партнер Сергія Притули, а тепер затятий ворог, який ще у 2014 році переїхав до Москви. Мова йде про Андрія Молочного. Українського коміка глядачі полюбили насамперед за ролі у популярному колись народному скетч-шоу «Файна Україна». О, та ну, ні, це стопудово. Синій туман над нами пропливає. Ну, нічого? Не замічаєш нічого нового? Над тамбуром горить. Ну, дивись. Полночная звезда, сиреневий туман. Антон, ну, що, анімів? Від щастя, що тепер у тебе така красота є, да? Чим зараз займається український комік у Москві? Що говорить про війну та Путіна? Та якої думки про Андрія Молочного його колишній партнер Сергій Притула, дізнаєтеся далі у відео. Я люблю Україну! І яка різниця, на якому язикі я це роблю? За 278 кілометрів від Києва у мальовничому селі живе дівчина Марічка, яка дуже хоче заміж. Але ніхто до неї не звертається, окрім парубка Антона. Вітаю, ви на каналі Ростислав Продакшн. Не забудьте підписатися на цей канал, натиснути на вподобайку та дзвінок. З 2008 по 2010 Молочний разом із шоуменом Сергієм Притулою зняли 100 серій проєкту «Файна Україна». Їхні персонажі Антон і Марічка досі популярні та використовуються в сучасних мемах. Утім, 8 років тому колеги і навіть друзі стали справжніми ідеологічними ворогами. Притула активно волонтерить і збирає на потреби Збройних сил України рекордні суми, в той час як Молочний відсиджується в країні-агресорці та переказує фантазії пропагандистів про неонацистів та утиск російськомовного населення. Ну я не виноват, що я говорю на русском. У мене в сім'ї всі говорили на русском. Я думаю на русском. Мені так удобно. Уродженець міста Коростень Житомирської області Андрій Молочний з 2014 року повністю перейшов на російське ТБ і навіть став підтримувати кремлівську пропаганду, доводячи, що Києвом натовпами ходять фашисти. До того ж, активно розважав російську публіку, називаючи своїх співвітчизників найкращими гастарбайтерами та принижуючи українську мову підлими жартами. Если бы мы, украинцы, придумали названия для цифр, вот свои, по-украински, вот как это было? Вот смотрите, расскажу вам на примере денег, вот свои фантазии, вот ноль гривен у тебя в кармане, знаете, как это будет по-украински? Ну, щось є. У листопаді 2019 року зрадник в інстаграмі дописав: «Ще 5 років тому я навіть подумати не міг, що Києвом натовпами ходитимуть фашисти». Тоді на такі заяви відреагував і Сергій Притула. Він написав, що Антон із Жашкова давно вже не живе з Марічкою. У такий спосіб він згадав героїв, яких вони втілювали в шоу «Файна Україна» разом із Молочним. Крім того, Сергій Притула дописав на своїй сторінці і вірш. «Коли від мене ти пішла, я горько плакав, обидва локті іскусав, пропив ларьочки гриль. На постві в інстаграмі я натрапив, заплакав ще раз і зламав костиль». Він ще стихи пише. Антон, ну ти ж просто геній. Ти принц геній. Через дефіс. Також Притула додав, що ця ситуація робить йому боляче. Спілкування Притули з Молочним завершилося ще у 2010 році. Андрій почав писати різну ахінею про фашистів на вулицях Києва. Ну, з цього можна було би, звичайно, взаржати, якби не одне маленьке, але все-таки це людина, яка має там певну публічну впізнаваність і навіть прихильників. За словами Притули, українофобна риторика Молочного є жахливою, і той давно мав зрозуміти, де погане, а де хороше. Пару місяців тому у нас відбулася така дуже коротка переписка, де я дізнався, що певні проблеми в Андрія, там, в його сім'ї були тому, що я написав віршика. Людина досі не усвідомлює, що проблеми в його житті не тому, що я якісь віршики писав, а тому, що в такому віці вже давно варто було б зрозуміти,
де світле, а де темне. І хто агресор, і живучи в Україні, не мати проукраїнської позиції, це мені в голову не вкладається. Проте Молошне разом іще з одним гумористом Антоном Лірником із Кропивницького продовжував виступати в Comedy Club на телеканалі ТНТ у складі дуету імені Чехова. З 2016 року гумористи працюють окремо. Молошний з'явився в Comedy з новим проєктом «Апетитні пампушки». Крім того, він знявся ще і в серіалі «Росія. Зомбоящик». До цього він розважав росіян своїми стендапами, по якому геть не бентежився висміювати українську мову та розповідав, що український дубляж фільмів ріже йому слух, а також жартував про співвітчизників, які найкраще вміють їздити на заробітки до Москви. В одному із своїх виступів Андрій Молошний розповів про те, хто такі українці. Українці, українці, відповідь мені, хто такі українці? Що ти так напряглась, не надо? Хто такі українці? Так комік, який раніше заявив, що по Києву натовпами ходять фашисти, у стендап-монолозі назвав свій народ веселим і гостинним. За словами Молочного, вони весь час їдять галушки і сміються. Так от. Крім того, Молочний додав, що українці найдобріші і найкрасивіші. Вони люблять свою країну. І чим далі вони від України, тим сильніша у них любов. Любвеобильные украинцы живут в Нью-Йорке и в Торонто. Там эти украинцы собираются в барах, в пабах, бухают, веселятся, танцуют, едят галушки, смеются вот так вот. Это у них называется сумувати. Під час своїх виступів в Comedy Club UA українець неодноразово дозволяв собі недвозначні негативні жарти про Україну та українську мову. Під час свого чергового виступу актор вирішив поглумитися з української мови, назвавши її нерозвиненою. Окрім цього, додав, що українська мова природно звучить в сільськогосподарському середовищі і що її використання при дублюванні фільмів або у наукових проєктах недоцільне. І вона подразнює слух. Не треба забувати і о нас, а людях, которые выросли на сломе двух эпох. Потому что каждый раз, когда я сижу в кинотеатре и вижу, как Брюс Уиллис достает вот такенную пушку, подходит к главному бандиту, поставляет башке и говорит «Стулы пельку, бовдуре!» Меня сразу вот этот серьезный фильм превращается в кинокомедию. Навіть з початком повномасштабного вторгнення у лютому 2022 року дива не сталося. Чоловік продовжив жити у Москві та заробляти криваві рублі. Після лютого 2022 року актор не надто активно з'являється у соцмережах. Лише іноді нагадує про себе черговими українофобними заявами. Зокрема, він не оминув увагою події навколо Києво-Печерської лаври та висловився про вислання московського патріархату. Виселення ченців із монастиря Києво-Печерської лаври – це випробування для всього православ'я. Тим, хто ще може щось змінити, зупиніться, одумайтеся, схаменіться, не допустіть цієї духовної катастрофи. Православні, благайте Бога про збереження монастиря та ченців Свято-Успенської Києво-Печерської лаври, дописав чоловік. Тоді український шоумен Слава Дьомін відреагував на такі скандальні заяви актора-втікача Андрія Молочного. Дьомін вирішив потролити Молочного та висловився про нього на своєму ютуб-каналі. Телеведучий пожартував, що акторові вже вважається щось нереальне, та запропонував все ж спробувати приїхати до Києва, щоб побачити лавру на власні очі. Андрій, ми з тобою не знайомі, але прийди на власні очі подивися, що з лаврою все добре. А, ти ж не можеш, бо ти ж далеко. З Москви то не доїдеш тепер в Україну то. Нині разом із Антоном Лірником, який теж є уродженцем України, комік продовжує виступати в Росії на корпоративах і брати участь у зніманнях місцевого Comedy Club. Молочний продовжує жити та працювати в Росії, радісно поповнюючи скарбницю Кремля своїми податками, яких потім купують та виробляють ракети для знищення України, в тому числі і рідного міста Андрія Молочного. Друзі, тож на цьому поки що все. Я дякую за те, що додивилися це відео до кінця. Свої думки, як завжди, пишіть в коментарях. А також не забудьте підписатися на канал Ростислав Продакшн, натиснути на дзвінок та вподобайку під цим відео.